«Жигулі» потрапив в автопригоду. Прикарпатські правоохоронці оперативно розшукали злодія. Ним виявився 30-річний мешканець Херсонщини. Чоловік наразі тимчасово проживає в Івано-Франківській області. Втікаючи на викраденій автівці, кажуть поліцейські, в Яремчі зломисник злетів у кювет. Минулих вихідних на спецлінію 102 надійшло повідомлення від мешканця Коломиї про те, що у нього викрадено його автомобіль марки ВАЗ-2103. Потерпілий залишив відчиненим свій легковик, чим і скористався злодій. Отримавши повідомлення, поліцейські негайно виїхали на місце злочину і вже за декілька годин встановили викрадений легковик. Зломисника слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу, учинення кримінального правопорушення. За скоєне зломиснику загрожують до 5 років позбавлення волі. Правоохоронці також перевіряють його на причетність до вчинення інших злочинів на території Прикарпаття.